як доглядати за здоров'ям котика вдома. Пильність власників допомагає розпізнати хвороби улюбленця на початковій стадії. Якщо тваринка здорова і не має показань до лікування, насамперед час від часу слід просто спостерігати за поведінкою улюбленця. Якщо ви бачите якісь зміни, наприклад, кіт не застрибує на поверхні – шафу, стіл, стілець тощо, куди зазвичай застрибував без проблем. Якщо він оминає луток і справляє потребу у недозволеному місці – це привід насторожитися. Така поведінка не завжди свідчить про наявність проблем фізичного здоров'я. Це також може бути проявом незадовільного психоемоційного стану тваринки. Але іноді це дійсно може бути проявом, наприклад, хронічного болю. Так власник може самостійно визначити природу поведінкових змін тваринки. Це наслідок стресу або фізичної хвороби. Проаналізуйте свої останні дії як власника кота. Що ви змінили в житті улюбленця? Може, переставили миски, луток, запропонували тваринці новий корм або наповнювач? Доволі часто подібні перетворення стають причиною стресу у котів. Якщо ви дійсно щось змінювали, спробуйте відновити попередній стан речей і поспостерігайте за реакцією улюбленця. Якщо поведінка котика залишається нестандартною, може знадобитися допомога ветеринара. Окрім поведінкових змін, якщо котику боляче ходити до туалету, він став менше або більше пити чи їсти, це теж привід відвідати ветеринара. Звертайте увагу на стан екскрементів, а в процесі сечовипускання чи не кричить котик. Скільки він їсть і п'є? Менше або більше звичного? Це теж може свідчити про негаразди зі здоров'ям, в яких власник самостійно розібратися не зможе. В таких випадках теж треба спостерігати за ситуацією. Це допоможе зібрати більше інформації про стан тваринки, що своєю чергою допоможе лікарю поставити правильний діагноз. Але трапляються невідкладні випадки, коли спостереження може лише нашкодити і треба якнайшвидше їхати до ветеринара. Серед таких випадків – гострий біль у животі. Його розпізнати легко. Це ж стосується будь-яких інших частин тіла тваринки – від кінцівок до голови. Зазвичай на поглажування, дотики в області живота, кожен кіт реагує по-своєму. Ви до цього звикли і знаєте, подобається це вашій тваринці або ні. Якщо на поглажування живота котик раптово почав реагувати інакше, він стає агресивним, може кусатися, дертися або кричати, тоді можна припустити, що в нього болить животик. Ще один ургентний випадок – дихальні проблеми. Будь-які зміни в диханні, його прискорення, дихання з відкритим ротом, з активною участю черевного преса – це теж привід негайно їхати до ветеринара. Не зволікайте, якщо маєте підозру про хворобу улюбленця. Вчасна консультація лікаря допомагає зберегти здоров'я і життя тваринки. Друзі, чи була цікава вам ця інформація? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь! А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».